найщиріші вітання усім глядачам Сфера ТВ. Ви дивитесь програму «Рівне культурне» у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нашій програмі будемо говорити про театральну імпрезу «Відкрита брама», тобто про мистецтво театру. І з радістю представляю наших гостей сьогодні. Це Юрій Паскар, куратор проєкту «Відкрита брама», художній керівник театру лабораторії «Відсутність», режисер і драматург. Добрий вечір. Добрий вечір. І поруч зі мною Артем Вишневський, художній керівник молодіжного театру «Від ліхтаря» і також драматург і режисер. Вітаю вас. Добрий вечір. Панове, вже вдруге у Рівному відбувається театральна імпреза «Відкрита брама». Юрію, що це за імпреза і чому саме театральна імпреза? Театральна імпреза, ми хотіли б зробити фестиваль, такий, в якому виключно брали участь рівненські театральні колективи, але не хотіли вносити такий елемент змагання, чи місць, чи ще чогось такого, але виключно зробити, щоб це була справді театральне свято, зустріч, де можна було поспілкуватися після вистав дружньо. Тому ми вирішили взяти такий формат саме імпрези. Ось, і дійсно вже вдруге, завдяки проєкту «Рівне місто унікальних подій», ми маємо змогу провести цей захід, і він є дійсно унікальним не лише для Рівного, а для більшості обласних центрів, тому що Рівненський драматичний театр відкриває свою браму, а в даному випадку малу сцену для студійних колективів міста Рівного. І 8 колективів. Взагалі, я вважаю, що Рівне може пишатися такою кількістю театральних колективів в такому насиченому театральному житті, які є в Рівному, мають змогу продемонструвати свої здобутки, свої вистави на малій сцені драматичного театру. Звідки взагалі пішла от така ідея? Тому що я знаю, що ви також є координатором, ідейним натхненником і інших фестивалів. От дійсно, там, де йде назва фестивалі, коли до нас з'їжджаються театрали з інших міст. Що саме надихнуло на от таку театральну імпрезу місцеву? Ну, так відразу важко сказати, але була така глобальна ідея – це театральна мапа міста, тобто подивитися трішки так більш системно на те театральне життя, яке є в місті, і подивитися, що відбувається, а чого ще бракує. І виходячи з цього, ми побачили, що в Рівному саме останні роки бракує місцевого такого невеличкого театрального фестивалю, де б саме рівненські колективи могли б знайти і продемонструвати саме рівнянам свої здобутки, тому що рівненські колективи багато їздять на різні фестивалі, на міжнародні фестивалі. Ось мій колектив, ми тільки вернулися з Словаччини з фестивалю, але не завжди маємо змогу дійти до рівненського глядача, так, і при тому, що рівненський глядач за 4 дні побачив все те, що відбувається протягом року в театральному житті саме студійних колективів. Тому ми якби вирішили сформувати саме от таку театральну імпрезу, тому що є театральний фестиваль, вже досить відомий, це «Ліхтар», який вже відсвяткував свій 10-й раз, збирав в Рівному колективи з різних країн, з різних куточків України, але рівненські колективи не мали таку змогу, щоб зібратися. Чисто, щоб самі показатися. Ну, тим більше, що ми в «Ліхтарті» просто часто досить задіяні в якості організаторів і не завжди маємо можливість виступати самі зі своїми постановками, зі своїми виставами. Ось, маємо піклуватися про інших учасників, які приїжджають, от, домовлятися. Ось, і тому хочеться в гарному колективі, в гарній компанії ось показати, продемонструвати свої навички, здібності, те, що ми придумали. Тому це дуже добре, що є такий проект, от як «Відкрита брама». Ну, давайте тоді поговоримо про те, що зможуть побачити рівняни упродовж цих 4 днів. Перш за все, наголосимо про те, що сама театральна імпреза буде відбуватися у Рівненському обласному музично-драматичному театрі, так, на малій сцені, усі 4 дні. Перша вистава о 17, друга о 19.30. Ось у мене є фішка, по 2 вистави щодня. Що буде родзинкою цієї імпрези?
Ну, хочеться зазначити, що родзинкою будуть ті вистави, які є. Всі вистави не схожі одна на іншу. Ця відкрита брама презентує різні напрямки театру. Тут можна побачити від такого альтернативного театру до більш такого традиційного театру, фізичний театр, драматичний театр. Але поетичний театр. Тобто є різні напрямки, і кожна вистава є певною такою родзинкою, кожний колектив. Але безперечно є те, що кожному з нас, як там з організатору чи як режисеру ближче. А мені, наприклад, і не дарма ми поставили саме перше, що браму буде розпочинати театр «Намисто». Це такий досить унікальний проєкт, який на сьогодні діє в Палаці Тейта молоді. Це молодь з особливими потребами. І вони роблять перші кроки, відкривають для себе театр, і ми завдяки театру відкриваємо їх для себе. Це я б якби надзвичайно радий, що за цей рік такий колектив ввійшов в театральну родину міста. І це я вважаю, що це дійсно така подія, що дійсно театр робить нас трішки іншими, робить кращими, добрішими, відкриває ті брами, так, ті двері, які були до того закриті. Театр особливих акторів «Намисто». Як давно вони почали займатися? І ви сказали, що це молодь. З якого, якого віку там діти, молодь займаються? Ми почали безпосередньо, ми з ними працюємо десь жовтня місяця, з листопада. Там різна, це є і є декілька старшокласників, є там 20 років. Тобто це різна молодь різного віку. І він є ще унікальним тим, що сама молодь і їхні мами беруть участь в цій роботі. Так? Тому ми таку отримали велику театральну родину. Це десь 19 чоловік, які живуть, прагнуть театром. І це надзвичайно. Ми дуже раді, що ми можемо допомогти їм виступити у відкритій брамі. Тобто навіть батьки залучені до цього процесу. Ну, це добре. Артеме, що ви представляєте? Ви у нас від ліхтаря, так. Художній керівник. Ми представляємо драматичне дійство за мотивами одноіменної збірки віршів Сергія Жадана «Тамплієри». Ось, краще, ніж він описав в передмові, скажімо, до цієї збірки, те, про що його вірші, те, про що, я сподіваюся, зрозуміють глядачі, що буде і наша вистава. Він написав так, що це про війну, яку ніхто не оголошував, про біль, з яким ніхто не може впоратися, про любов, від якої ніхто не може відмовитись, і про надію, на якій усе тримається. Ось, тобто це про сучасні події в Україні. Тамплієри – така назва, це лицарський орден історичний, який виник після першого хрестового походу. Ось, і завдання, метою, яку ставили перед собою лицарі, це був захист тих, хто під час цих хрестових походів, фактично під час війни, або повертається з цієї війни додому, до Європи, назад, або навпаки в паломництво відправляється туди, на святі землі. Ось, і вони піклувалися про обездолених, про власне, про покалічених війною і так далі. Тобто цю асоціацію знайшов Сергій Жадан. Я не знаю, наскільки нам вдалося її втілити у виставі, оскільки це поки що робоча назва все-таки «Тамплієри», тому що не настільки порівняння, напевно, в Жадана воно є з середніми віками, те, що відбувається зараз у нас на Донбасі. Ось з тим середньовіччям, з тим безвладдям, з тією безвір'ям, коли в людей зникає так надія навіть. Ось, і тому такі досить гострі вірші, такі про сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ми їх змогли втілити у театральній формі, і вони, не змусять, а
дозволять задуматися глядачу про те, що відбувається навколо, або навпаки щось зрозуміти. Це молодіжний театр у вас, тобто у вас грають і діти. Чи вони зрозуміли от те, що ви побачили і відчули, чи ні? Ну, ми працюємо з поетичним текстом, він трошки абстрактний, метафоричний. Ось, по-перше, тут порівняно з прозовим текстом чи драматичним не настільки є очевидними речі, які говорить поет. Тобто, ось, можливо, ми змогли розгадати ті загадки, ті головоломки, які вкладав Сергій Жадан в свої тексти. Можливо, ні. Щось кожен з нас. Ну, я під час роботи з дітьми, це переважно старшокласники або студенти перших курсів учбових закладів. Ось, вони бачать те, вони більш, скажімо, напевно, сучасні. Вони мають справу з тією реальністю ближче, от, ніж я, напевно. Да. І я думаю, що і вони дуже багато доклалися до створення цього. Я думаю, що навіть, як і з будь-яким твором, ми не завжди самі розуміємо, що робимо. От, мається на увазі в плані того, що потім відкриваються смисли. Уже коли вистава виникає, коли вона народжується, коли вона починає гратися, от, вона починає розмовляти самою своєю мовою, як ніби, і до неї повинні дослухатися і актори, і режисери, і я думаю, що нас почують глядачі. Пане Юрію, колективи місцеві одразу зголосилися на таку театральну імпрезу, чи ні? Чи, можливо, вони не зовсім неохоче йшли, отак, щоб вийти зі своїх приміщень, де вони, власне, займаються постійно? Чи хотіли б вони зустрітися? Тому що, якщо мова йде, наприклад, про художні колективи Палацу дітей та молоді театральні, то вони, певно, ну, більш так згуртовані між собою, чи ні? Хочу зазначити, що, безперечно, всі відразу погодилися і підтримали цю ідею взяти участь у відкритій брамі. Чому? Тому що ну, це дійсно така можливість спробувати себе на професійній сцені, побути в колі однодумців, друзів, почути таку неформальну думку колег. Так, це дійсно створити якби свято і побути там 4 дні, пожити справді театром, пожити тими проблемами театральними, які є в місті, так, які є в колективі, і можливість якось координуватися і для того, щоб вирішувати нагальні проблеми, які є сьогодні в театральному житті міста, саме в студійних колективах. Так, тому ми не чули відмови від жодного колективу, який є. Ось на прес-конференції Ірена Боровець говорила, що якщо в минулому році вони вважали, що для колективів студійних є за честь виступити на малій сцені драматичного театру, то в цьому році вони вважають за честь, що колективи виступають на малій сцені драматичного театру. Ми дуже вдячні колективу драматичного театру, директорові, за те, що вони дають нам таку можливість. Чому? Тому що сьогодні це актори студійних колективів, а завтра багато з них може стати акторами драматичного театру, так як це ну, вже не раз траплялося. І для, особливо для молоді, які зараз намагаюся визначитись з професією, спробувати себе на професійній сцені драматичного театру по-справжньому як актор. Це є ну, такий поштовх, щоб рухатись далі в цій професії і розвиватися в ній. Ну, коли вже заговорили про молодь і про їхнє майбутнє, то не можу, звісно, не запитати, молодь сьогодні цікавиться театральним мистецтвом, чи приходять діти в театральні студії, там, ну, от, щоб це було саме їхнє бажання, не бажання там батьків привели дитину, а що саме дитина там усвідомлено розуміє, я хочу там займатися в театральній студії. Давайте, Артем, з вас почнемо. Ну, в нас від ліхтаря ось колектив саме від ліхтаря старший, от він налічує 16 чоловік, в нас іноді їх 18, навіть іноді ось менше, іноді трошки більше, ось, але більшість цих дітей, вони вже ну, більше трьох
4 років, скажімо, от вони займаються театральним мистецтвом, і незважаючи на різні перипетії в їхньому житті, оскільки підлітковий вік – це досить такий вік, коли дуже часто все змінюється в світобаченні, в світогляді, так. Але незважаючи на це, вони залишаються, вони тримаються всі разом, вони чують одне одного. Тобто, я думаю, що це дуже добре, що в Рівному існує дуже багато колективів, які мають свій власний погляд, як ніби на театр, на те місце актора, місце режисера, глядача, на драматургію, якою вони займаються, так, на режисуру, якою, за допомогою якої це доноситься до глядача. І діти, насправді, от є такі, які побули в одному колективі, потім пішли в інший колектив, там попробували, хтось повернувся, хтось залишився, хтось далі шукає. Тобто є можливості, і для творчих людей це не тільки тих, хто бачить себе в майбутньому актором. Тобто це даються досить необхідні, я вважаю, навички для подальшого життя. Це і ораторська майстерність, вміння триматися перед глядачем, ось вміння доносити свою думку, вміння чути партнера, так, людину, з якою ти спілкуєшся або взаємодієш, так, в житті. От це дуже такі навички, які на сцені є необхідними для того, щоб актор міг реалізувати персонаж, от, або ідею якусь. Ось, і я вважаю, що взагалі, як і в багатьох європейських країнах, в деяких розвинутих це акторське мистецтво, зокрема, воно є одним з предметів навчального школи, шкільної програми і так далі. Тобто це досить необхідні здібності для підлітків і для людей, так. І для молоді особливо, так. Пане Юрію, ви говорили про те, що це ще й можливість, театральна імпреза, визначити і попрацювати над певними проблемами, які є в театральному житті міста Рівного. А що це за проблеми і про що саме йде мова? По-перше, це здатність створити якісь певні координаційні центри, рух, які є. І ми вже неодноразово збиралися, керівники, учасники театральних колективів. В кінці 2017 року ми робили таку спробу зібратися і проговорити про нагальні проблеми в платформі взаємодії «Простір». Так, для того, щоб розумієте, на сьогодні ще, на нашу думку, театр, як завжди, в пошуках. І це дуже добре, в пошуках свого місця в житті громади міста, а взагалі міста в культурному житті країни. І це добре. І театр так само потребує якогось певного зворотнього зв'язку і потребує певної інфраструктури для того, щоб розвиватися. Дуже добре, що з'явилися такі проекти, як «Рівне місто унікальних подій», де ми маємо змогу подавати проекти і отримувати якісь певне фінансування. Але це, як правило, проекти, які спрямовані на заходи. Так, наприклад, на сьогодні є велика проблема з забезпеченням постановки вистави, фінансової забезпечення. На сьогодні, на жаль, немає такої розгалуженої системи грантів, фондів, де б колектив міг би звернутися з ідеєю, подати і отримати таке фінансування. От ми багато співпрацюємо з європейськими колективами. У нас є спільний проєкт в театральній лабораторії «Відсутність» з словацьким театральним колективом. І ми маємо змогу дивитися, наприклад, як організовано в Словаччині. Так, є фонди розвитку аматорських колективів, є фонди розвитку професійних. Тобто є чому повчитися. Є в чому повчитися і є більш доступ до фінансів. Ті колективи, які щось роблять і хочуть робити, вони можуть вступати з власними ініціативами, проєктами і отримувати кошти під реалізацію своїх проєктів. На сьогодні, на жаль, в Україні, так, і в Рівному ми ще не створили і не маємо таку систему. Насправді це невеликі кошти треба, але це треба певне бажання. І, наприклад, Рівне місто унікальних подій – це така ластівка. Так, можливість, так, але вона в основному зорієнтована на проведення заходів. Так, тобто ми не можемо отримати кошти під постановку чи реалізацію якоїсь вистави. Але це вже перші кроки на те, щоб люди могли об'єднатися і створити якийсь спільно один суцільний продукт. На сьогодні, і ми дивимося, що не вистачає в театральній інфраструктурі міста.
ми вже декілька років говоримо про те, що конче необхідно створення в місті муніципального молодіжного театру. Тобто, що в Рівному є всі передумови і є потреба на створення такого театру, який би був би молодіжним, професійним театром, який підтримувало місто. Наприклад, у Львові на сьогодні діє 5 муніципальних театрів. Так? І останнім театром, який став муніципальним, це театр імені Лесі Українки у Львові. В Рівному є всі можливості, тому що є потужні театральні центри, такі, наприклад, як в Палаці дітей та молоді. Є інші театральні колективи, як там Соня, Арлікіно, молодіжний театр Палацу культури Текстильник, Метр, інші колективи, можливо, зараз когось не згадаю. І є і кафедра театральної режисури в Рівному. І все це каже про те, що саме добре, а хто хоче рухатись далі. Да? Ця молодь, ці діти, які хочуть рухатись далі, щось створювати нове. І саме такий, як муніципальний театр, можливо, був би гарним таким продовженням. Так? І дійсно, щоб створити гарний театр, ми як уявляємо, от наш Рівненський обласний драматичний театр є надзвичайно потужним, гарним театром, але щоб він діяв, має бути вся інфраструктура, мають бути студійні колективи, має бути театральна школа, тобто має бути професійний глядач, театральна критика, театральна журналістика. Так? І тоді дійсно театральне життя буде в цьому такому комплексі розвиватися і мати перспективу на майбутнє. Тобто нам є до чого прагнути. Панове, я вам вдячна за те, що ви знайшли час, завітали до нас. Усього вам найкращого, вдячних глядачів. Ну, а нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «Рівне культурне». Не перемикайте і обов'язково зустрінемось.